увійшла у передгір'я, у місто Іуди не увійшла в дім Захарії в жонах, і благословенний плід утроби твоєї. І сказала Марія, величає в сьогоднішньому стані війни, коли багато хто закидає, що Українська Православна Церква Московського Патріархату являється колабораційною і виконує якусь функцію, яку на неї поклала російська політична машина, частиною якої являється і стовпом якої являється Московський Патріархат, і патріарх Кирило в тому числі. Можливо, це підштовхне навіть ті обшуки, які сьогодні проходять в монастирях. Вони дійсно являються не безрезультативними. Взяти тільки в одному гостомелі священника зловили з розчерченим блокнотиком, який вказував, куди наводчиком був. І таких фактів є достатня кількість. Чесного славного пророка предтечі Хрестителя Іоанна, святих славників Іоанна Золотоустого, святого отця нашого Миколая архієпископа Мирликійського, всіх святих на землі українській прославлених, святих і праведних. В лавру ніхто насильно не збирається заходити, звідти ніхто нікого не буде виганяти. Монастир Києво-Печерська лавра зареєстрований в частині лаври, котра знаходиться взагалі через дорогу від основного корпусу, від верхньої і нижньої лаври. Тобто все це є плодом фантазії і витвором російської пропаганди 18-го року, який відбувся в Софії Київській. То ми являємося фактично чинним. Якщо мова йде про афільовану структуру, я думаю, що від неї варто вимагати, щоб вона дистанціювалася, тобто вийшла із Московського патріархату, а це, в принципі, є логічним.